Троє українських військових зазнали поранень на Донбасі за минулу добу. Це сталося під час обстрілу бойовиками в Трецького. Повідомили в штабі АТО. По Новгородському і Авдіївській промзоні терористи випустили 10 мін на Маріупольському напрямку. Під обстріл потрапили Мар'янка, Старогнатівка, а також ділянка фронту та лаківка Широкине. Бойовики 10 разів відкривали вогонь із легкої зброї та БМП.